Точка фронту – Бахмут. За минулу добу там 10 атак противника. Росіяни не полишають спроб захопити місто. Сили оборони відбивають атаку за атакою, зокрема і за допомогою артилерії. Вона допомагає піхотинцям тримати окопи і масово нищить ворога. Ну а більше про роботу артилерістів та аеророзвідників у матеріалі наших воєнкорів Руслана Смещука і Вадима Ривона. Бахмутський напрямок, замаскована позиція аеророзвідки. І самі оператори квадрокоптера теж добряче замасковані. Особливо цей вояк схожий на велетня Чуві із «Зоряних воєн». Дрон не може вилетіти з окопа або з куща. Треба все одно виходити на місцевість. Місцевість вся так само, в них є спостережні пости, так само ворог спостерігає за нами. Тому такий захід безпеки. Воно це все працює? Ну, маскує прямо. Ну, до сих пір живий. Навкруги замасковані антени і прилади супутникового зв'язку. Зараз цей розрахунок – одне із багатьох очей фронту, що діють як одна мережа. Це важливо, щоб забезпечувати трансляцію для командування. Ті, хто приймає рішення про відкриття вогню, у нього реаліті-шоу, він там все бачить. Це не одні ми літаємо, ця інформація надходить в одне місце. А ще у разі необхідності певна команда аеророзвідки може працювати в інтересах котрогось із підрозділів, наприклад, на артилерійську батарею. Ось як це виглядає, так би мовити, очима коптера. Тут артилеристи зуміли накрити ворожі автівки і польові позиції росіян, знищивши їх і ускладнили фронтову логістику супротивника. Тому наша аеророзвідка для ворога ціль пріоритетна, а самі аеророзвідники періодично опиняються під обстрілами. Були вчора і позавчора перельоти біля місця, де ми літаємо, але все обійшлося, слава Богу. Аеророзвідка для ворога – це як кістка в горлі. І вони всіми засобами питаються знайти і уразити наш. У нас недавно були поранені хлопці, так що якщо бачать Влад і Ігор, поправляйтесь, ми вас чекаємо. Але ми справляємося. А ось так удари по коригуванню з повітря виглядають на землі. Ну, це вже позиції української артилерії. Саме на них, в тому числі на них, приходять координати від аеророзвідки. Ну, а вже далі артилеристи, як то кажуть, відпрацьовують ворога, б'ють по наданих. От так це відбувається. Бум, і після неї стінка, і все. Ноги, руки літають. Теж замасковані позиції, максимально прикриті самохідні гаубиці. Вичисляти вони постійно намагаються нас. Своїми безпілотниками, залами, орланами постійно літають. Навкруги все гримить від далеких і близьких вибухів. Яка взагалі тут ситуація? Як коли? Ну, ви самі чуєте, так постійно. Бувають прильоти поряд, а так то все добре. Воно так постійно тут, буває тихо, буває трошки голосніше, як коли. От зараз що, це тихо чи голосніше? Це тихо, це якраз нормальна ситуація. Невдовзі надходять координати чергової цілі. Українська арта працює економно, але з постійним коригуванням, а тому максимально ефективно. Починається наведення гармати. Приціл 325. Плюс. Рівень 29. Плюс. 31. 31. Коли ця самохідка стріляє, ти навіть чуєш звук снаряда, що вилітає. А ось як це виглядає в самій машині. Стоково-фугасний, другий заряд. Заряджай. Що? Готовий! Де снаряд другий? Гарбата! Постріл!
Потім до коригування і вслід летить ще один снаряд. Понад 40-кілограмовий кабан чи кабанець, чи кабан, як іноді його називають вояки. Один снаряд – вогонь. Позиція знову затихає, артилеристи маскуються і очікують, буде вогонь у відповідь чи ні. Цього разу ні. А невдовзі приходять дані щодо результатів влучання. Є якийсь обратний зв'язок, що вам казали по результатам вашої стрільби? Ну, я по коректурі подивився, що правіше був удар 001. Це значить, перший близько впав, другий, думаю, точно попав в ціль. Зі східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепець. Подробиці телеканал Інтер. Марафон.